Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про створення стратегії розвитку ОСББ і ЖБК у Дніпрі. В нашій студії спеціаліст департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Владислав Макарець. Вітаю вас. Вітаю. Владислав Макарець – спеціаліст департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради, експерт з питань місцевого самоврядування, співавтор концепції електронної демократії Дніпра, хобі – вейкбординг. Владиславе, ще раз вас вітаю. Тож, в Дніпровській міській раді працюють над створенням стратегії розвитку ОСББ і ЖБК. Так. Цей документ має стати такою своєрідною інструкцією для нових об'єднань та орієнтиром для вже чинних. Розкажіть детальніше про цей документ, про його створення. Як ми з вами знаємо, з кожним роком все більше створюється нових об'єднань, люди організуються та приймають рішення самостійно управляти будинком. Якраз одною із форм є ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На сьогодні тенденція по Україні приростає. Ми маємо більше 32 тисяч ОСББ в Україні. А якщо статистика по Дніпропетровську? По Дніпру у нас більше 1100, а разом з ЖБК це більше 1500 об'єднань, які самостійно управляють своїми будинками. І ці об'єднання, вони доволі розрізнені. Деякі працюють автономно, вони працюють без там допомоги міської ради, деякі працюють разом з міською радою. Одним потрібна підтримка фінансова, іншим організаційна, третім навчання, четвертим взагалі потрібно там щось інше, це державні програми енергоефективності. Кожен з них не має свої якісь проблеми. Можливо, коли в них виникають ці проблеми, вони підходять до їх вирішення, але не дивляться взагалом. Коли об'єднання створюються, часто виникають питання, з чого почати, які проводити роботи першими, які ці роботи пріоритетніші для жителів, для будинку, як може місто допомогти, як може держава допомогти. І от ми вирішили по результатам аналізу, у нас профільний відділ працює з 2017 року, і ми проводимо системну роботу по організації об'єднань, по створенні безпосередньо об'єднань, ми супроводжуємо їх, а також підтримуємо їх розвиток. Тобто саме до вас кожен мешканець Дніпра може звернутися і отримати, так би мовити, допомогу і підтримку, так? Кожен мешканець Дніпра, до нас іноді навіть з інших міст звертаються. От у нас створений профільний сайт «Простір самоврядування», він таким є одним із перших в Україні, деякі міста у нас просять розробити технічні завдання для них. І кожен житель до нас звертається щодо розвитку будинку, голови об'єднань звертаються, мешканці звертаються, ревізійні комісії звертаються, і ми всім допомагаємо. Як з вами комунікувати? Є багато каналів комунікації. По-перше, це один єдиний, який може вивести на всі інші, це сайт. Простір самоврядування, вкладка «Контакти», там є Facebook, там є наші телефони, там є YouTube-блог, там є телеграм-канал, з яким ми можемо спілкуватися. Тобто ми відкриті абсолютно, по кожному з каналів інформації можна сміливо звертатися, дадуть відповідь, можливо, не відразу, оскільки в нас є такі пікові навантаження, коли там проводяться якісь організаційні роботи, там визначення переможців, публікація договорів, тоді, можливо, це займе там день максимум, А так можна звертатися безпосередньо, описати свою проблему, питання, іноді пропозиції. Ми вивчаємо, систематизуємо і вирішуємо. Ну, тож, давайте тепер одразу до цієї стратегії. Так, стратегія – це документ, який буде прийнятий Дніпровською міською радою. Вона дасть можливість
розуміти, для чого потрібне об'єднання, як йому працювати, які в нього є можливості, як їх реалізовувати та що взагалі з цим робити. Буде декілька блоків. Перший блок, який дає загальну інформацію по статистиці. Скільки жилого фонду, скільки з нього в нього організованого жилого фонду. Тобто інформація, що в нас місто один із лідерів самоорганізації. І це свідчить для того, що з такими об'єднаннями потрібно працювати. Навіть якщо вони не знають, що з ними можна працювати. Коли ми провели аналіз, ми на етапі визначення проблематики. Проблематику ми визначаємо двома шляхами. Перший – це через електронний. На нашому сайті є, якщо ви зареєструвалися, об'єднання, якщо зареєструвалися, там є особистий кабінет, в нього декілька функцій. Перше – подання заяви на програму співфінансування, електронної заяви. І друге – це подання плану розвитку. Тобто тих ремонтів, які потрібні об'єднання там, на декілька років. З зазначенням орієнтованої суми, просто щоб розуміти, що потрібно. Наступний етап, більш такий традиційний, це опитування і анкетування. Спеціалісти контактують з кожним головою правління, проводять в нього анкетування, визначаємо інформацію, що потрібно, що зроблено, які пропозиції. Для того, щоб розуміти, комплексно підійти з різних точок зору і по-різному контактувати. Зараз ми вже майже завершили це анкетування. Наступним етапом це буде обробка інформації. Які питання ви задавали в цьому анкетуванні? Анкетування, воно доволі просте. Ми задавали питання, чи приймали участь у міських програмах. Чи знають люди про ці програми? Міські програми. Разом з цим з анкетою йшов такий невеличкий довідник, скільки програм є, як в них участвувати, і коротка довідка, що потрібно взагалі робити і до кого звертатися. Бо оскільки не всі знають, що у нас аж 5 програм, якими можна користуватися для підтримки об'єднань. Всі звикли чути про співфінансування, а інших 5 вони забувають або не знають. Ви про це теж розкажете. Ми це окремо детально розберемо. Ось це одне з питань. Наступне, якщо б не приймали участь, то чому? До кого зверталися? Які пропозиції були? Чому там? Чи відмовлено? Яка потрібна допомога? Якщо потрібно навчання, то за якою тематикою? Тобто ми підходимо до того, щоб якби слугувати таким бек-офісом для об'єднання. Тобто ми ресурсом для того, щоб більше так допомагати їй спростити життя голови правління в деякому плані. Зараз ми проводимо, як я вже казав, аналіз. Після цього будемо вже проводити написання стратегії. Як ми і казали, ми запрошували і запрошуємо всіх до співпраці, оскільки там будуть блоки пріоритетність робіт, коли створюються об'єднання, а інколи і вже створені об'єднання, вони хаотично підходять до ремонтів. Тобто деякі розуміють, що їм треба показати, що вони працюють, вони роблять зовнішні комунікації. Ну, тобто там під'їзд роблять, там фарбування. Але все ж таки треба якби розуміти, що без таких обов'язкових функціонуючих там електромереж, водопостачання, водовідведення, ці зовнішні комунікації, вони грають свою більш психологічну роль для жителів. Однак конструктивні елементи потрібно тримати в нормальному стані. І ми таку пріоритетність будемо визначати. Які рекомендації, як проводити аналіз, з чого починати. Тобто, коли об'єднання створилось, а інколи навіть вже діючі об'єднання, вони не проводили інвентаризацію взагалі свого майна. Там, схеми розташування їх комунікацій, електромереж, підключення, де перевірити, яке підключення, де мають бути загальне користування, що робити, якщо у вас незаконне виявлено підключення. Наступне – це коли проводяться якісь аварійні роботи, де перекривати воду, скільки яких так званих стояків є, де вони перекриваються. Тобто такий механізм оперативного управління будинком. Це все треба знати для того, щоб потім це реформувати або покращувати. В тому числі, так? По-перше, знати, де воно є. Оскільки, які проблеми є, оскільки деякі якби не розуміють, що там є проблема, вони просто не знають, куди дивитися. А коли ми покажемо, що треба перевірити, і в процесі перевірки вони можуть виявити, що там, у нас вже в критичному стані там,
електрощитова, чи десь проходить, наприклад, якісь пошкодження водовідведення чи водопостачання. Тобто ми даємо інструкцію, що, з чого провести таку ревізію будинку. Також підготуємо зразкові документи, тобто для проведення там, загальних зборів, примірний кошторис, які затрати слід враховувати, які форму звіту, оскільки зараз ніде немає закріпленої форми звіту, і як еталонного чи зразкового також його немає. Тобто багато стикається з тим, що так, звітувати треба, а як? Знову ж таки, форми немає. Це не буде обов'язкова форма, це просто буде як приклад для того, щоб її можна було використати. І от ми поступово будемо підходити до того, що ми визначили проблематику, ми створили цю актуальність серед жителів, і наступний блок – це як її вирішувати, тобто які джерела фінансування взагалі можуть бути. Власні кошти, там, внески, здавання в оренду спільного майна, розміщення реклами, сервітути, тобто все, що своїх ресурсів може продукувати об'єднання, кошти якихось. Наступні – це кошти міського бюджету, як вже означав, 5 різних програм. Це програма співфінансування, програма підтримки співвласників безкоштовна, програма бюджет участі, програма субвенції з депутатського фонду і програма енергоефективна оселя для компенсації теплих кредитів. Як давно ці програми діють? Вже, мабуть, багато ОСББ скористувалися цією нагодою. От сама така найпопулярніша – це програма співфінансування. Більшість про неї знають. Щороку більше 300 переможців приймають участь і проводять ремонти. Вона діє з 2016 року. І от цього року і дію продовжено ще на 5 років, до 2024-го. Наступна програма підтримки співвласників, вона ініційована в минулому році, вона відносно нова, потреба в ній виявилася в тому, що деякі об'єднання не можуть самостійно провести критичні якісь ремонти, оскільки або вони дуже вартісні, або фізично деякі об'єднання, у них нема стільки коштів, у них там багато пільгових категорій, або які субсидуються, тобто вони просто не можуть це зробити. А для того, щоб їм, наприклад, в наступних роках приймати участь у співфінансуванні, їм потрібно там великий об'єм робіт зробити там зараз. І от вони подають участь в цю програму. Бюджет участі, вона також вже декілька років можна використовувати. Багато приймають в бюджеті участі саме щодо зовнішніх якихось потреб, там майданчики спортивні, дитячі майданчики, асфальтування, встановлення якихось конструкцій, але в тому числі можна і будинками приймати. Також на ремонт, наприклад, під'їзду якихось комунікацій. Встановлення камер, ремонт даху, все, що потрібно, все можна робити. В принципі, жодних проблем в цьому не виникало. Також програма компенсації теплих кредитів та енергоефективного оселя, вона взагалі автоматична для об'єднання, бо її подає заявку банк. Тобто, якщо об'єднання звертається до банку на отримання компенсації державної теплих кредитів 40%, він оформлений, використаний і оплачений, банк подає реєстр, хто в них отримує ці кошти, і місто автоматично на розрахункові рахунки об'єднання зараховує своїх там 30%. Єдине, що слід перевірити, чи банк, до якого ви звертаєтесь, заключив договори з міською владою. Тобто, якщо банк заключив, то можна по ній розраховувати не лише на державну, а ще і на міську компенсацію щодо відновлення чи використання енергоефективних заходів. Ну і така доволі популярна – це програма депутатських субвенцій. Ну, депутати працюють по своїм там округам, вони знають місцевість, вони розподіляють пріоритетність і користуються популярністю там кожного року, ну, достатньо там багато, 500-600 навіть. Об'єднання. Для того, щоб цією програмою скористуватися, то саме об'єднання повинно написати звернення до депутата. Я так розумію, комунікувати саме з депутатом. З депутатом депутат подає заяву, подає там кошторисну, наприклад, документацію і вже безпосередньо йде виконання тих чи інших робіт в рамках цієї програми.
Дуже хочеться від вас почути ось щодо програми співфінансування. Так. Які відсотки повинні... Це профільна наша програма. Ми її адмініструємо з повністю там 17-18 року. Відсоток йде, мінімальний відсоток. От цього року ми проводили робочі зустрічі з об'єднаннями. Мінімальний відсоток 25% від об'єднання. Однак треба зазначити, що відсоток є прогресуючий. Тобто для того, щоб ефективніше використовувати кошти, об'єднання додає свої мінімум 25, але для того, щоб більше шансів прийняти участь у програмі, воно подає більше там, 20, тобто, 30. Щоб виграти в цьому конкурсі, ви маєте на увазі, так? Так, в конкурсі, звісно. Угу. Так само, як і в бюджеті участі, в рамках якої суми люди голосують, і скільки переможців набралося в рамках цієї суми, так і визначається. А тут голосують якби аукціоном, коштами. Це дає можливість забезпечити більшу кількість переможців відповідно до їх потреб і ресурсів. Оскільки деяке об'єднання може подати там навіть 40% власного співфінансування, а деякі всього там 30 чи 25. І те, яке дає 40%, а воно розраховує, оскільки кожен голова правління має підійти до цього серйозно. Прорахувати економіку, наскільки воно рентабельно, нерентабельно, ці інвестиції. І даючи 40%, вони можуть це зробити. З іншої сторони, відсоток, чим більше відсоток дає об'єднання, яке має ресурси, тим менше відсоток потрібно заплатити тому об'єднанню, яке ресурсів немає. І так вони якби додають більшу кількість переможців і проведених ремонтів кожного року. От, до прикладу, в Києві діє програма 30 на 70, там цього року там 50 переможців, 50, а в нас 350. От яскравий приклад того, як використовувати бюджетні кошти. Тобто іде відкритий аукціон, знову ж таки, через простір самоврядування. Кожен може подивитися, хто подає, які відсотки, хто переміг. Абсолютно все відкрито, дистанційно і не потрібно там в ручному режимі щось вирішувати. Єдиний би такий камінь, який складний для об'єднань, це підготовка документів. Однак не затягувати. От ми кожне об'єднання, яке до нас звертаємося, ми сидимо разом, дивимося ці протоколи загальних зборів. Навіть рекомендуємо прописувати ті чи інші питання, щоб підготувати об'єднання до участі в конкурсі. Єдине, що ми це просимо не робити в останній місяць перед подачею, оскільки нам потрібно як і консультувати, так і перевіряти документи. Тобто зробіть заздалегідь це. Вже можна подавати заявки. Анонсуйте дедлайни, будь ласка, дедлайн, цих конкурсів. Дедлайн на програму співфінансування – це 30 вересня. Щороку об'єднання вже можуть подавати до 30 вересня заявки. З вересня ми розуміємо, який потрібний обсяг бюджетних коштів. До початку бюджетного процесу ми подаємо заявки, що актуальні, що нам потрібно стільки коштів. І вже в грудні місяці, коли проводиться сесії бюджетні, виділяються кошти, і ми вже знаємо, хто у нас перемагає. Тобто зараз подають люди і на протязі року можуть подавати. Яким чином відбувається визначення переможців? Автоматичне. Всі, хто подав правильний пакет документів, а це заява, протокол загальних зборів про визначення там, участі у програмі, виду робіт, відсотка, або правління, якщо є рішення, що правління має право таке приймати, питання. Обов'язково з підписами, оскільки деякі в процесі роботи виявляємо, що загальні збори взагалі не проводились, а протоколи писалися. І кошторисна документація. Взагалі, що за ремонт, скільки він буде коштувати. Мінімальний пакет, 4 документи подається, і при їх наявності автоматично включається в конкурсну програму. Скільки коштів виділяється і потихеньку опускається якби поріг. Цього року ми взагалі плануємо всі учасники, які подавали, нам задовольнити, ну, хто подав правильні документи. Ми там розподіляємо ці кошти, бо інколи в процесі виконання деякі об'єднання розуміють, що вони не можуть зібрати коштів, або в них якісь інші складнощі, вони відмовляються. Ми даємо наступному. Знову ж таки, весь перелік всіх, хто подавав заявку з правильними документами, вивішений на сайті простір самоврядування, і можна це перевіряти дистанційно. Зрозуміло. От, а скільки саме житлових будинків не об'єдналися в ОСББ саме у Дніпрі?
Десь близько 400, так ви казали? Не об'єдналися. Не об'єдналися ще. Дивіться, у нас загальний фонд житлових будинків міста багатоквартирний. 6200 орієнтовно. 1500 з них це ОСББ і ЖБК. Тобто 25% майже. Якщо беремо з цього майже, скільки в нас це виходить? Якби давайте порахуємо. 75%. Ну, хоча приблизно, да. 75% все ж таки не об'єдналися. 75% не об'єдналися. Добре, тоді я думаю, що важливо розказати про зміни в законодавстві, так, які ось саме вступили в силу з 1 травня 2020 року. Зміни... І що чекає тих, хто ще не об'єднався? Зміни в законодавстві, вони були поетапні і підштовхували об'єднання. Перша це зміна була це прийняття закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках. Він прийнятий ще там в 2012 році і спонукав створитися близько 80% збільшила кількість об'єднань. Тобто велика динаміка в цей рік. Наступними змінами це от те, що зараз були, це новий закон про житлово-комунальні послуги. Но він не зовсім стосується безпосередньо об'єднань, він направлений на споживачів послуг. А об'єднання не надає своїх послуг. Воно лише допомагає у реалізації прав співвласників. Однак, якщо будинок не визначився, або будинку нема кому займатися внутрібудинковими системами, вони рано чи пізно вийдуть з ладу і не буде ким використовувати їх. Оскільки якщо об'єднання не створено, то будинком займається або компанія, управляюча компанія, яку визначено на конкурсних засадах містом, якщо будинок сам не визначив, або приватна компанія, з якими уклали договір об'єднання. І от той закон про житлово-комунальні послуги, він передбачає, що кожен співвласник має укласти або індивідуальний договір з надавачем послуг, або вони мають укладати колективний договір. Зазвичай це складна процедура, співвласники не хочуть цим займатися, вони хочуть делегувати це комусь, щоб за них це зробили. Це також непроста цей процес. І чи якщо воно буде затягуватися і рік ніхто не буде, не домовляться або не заключить договори, залишаться індивідуальні договори без обслуговування внутрібудинкових систем. Тобто внутрішньобудинкові системи будуть або обслуговуватися тими управляючими компаніями, приватними або назначеними за конкурсом, або об'єднаннями, які діють. А в деяких будинках об'єднання створене, але воно не діє. Тоді будинок взагалі залишається без якоїсь допомоги та організації в проведенні ремонтних робіт. Оскільки голови правління немає по факту, юридично вони є, а займатися нема ким. Якщо така ситуація, то краще створити договір з керуючою компанією, чи яка ситуація краще? По-перше, треба визначити взагалі, хто голова правління і керівник. Оскільки будь-які договори хто ж має підписати. Якщо такого голови правління немає, або він є і каже, мені нічого не потрібно, відчепіться від мене, він нічого не підпише. І відносно, знову ж таки, буде колапс. Тоді треба проводити загальні збори або з правління вибирати голову правління нового і підписувати договір. Ми радимо підписувати не договори на управління, а договори на обслуговування. Чим це відрізняється? Це дві такі ключові компетенції, які мають розуміти об'єднання. Управителю нараховується плата за обслуговування безпосередньо на його розрахунковий рахунок, і всі претензії виставляються постфактум. Ви заплатили, не сподобалося, ви якось домовляєтесь. Обслуговування, якщо створене об'єднання, кошти акумулюються у самих співвласників, а замовляються якісь чи послуги, чи роботу, і оплачуються по факту виконаних робіт. Кошти не йдуть відразу в якісь організації, вони спочатку акумулюються в себе, а потім вже оплачується. Це самий оптимальний договір і форма, в принципі, якою користуються майже всі об'єднання, оскільки дійсно так вигідніше і економніше. І об'єднання вигідніше, коли їх обслуговує там, об'єднання, яке професійно має там штат
електриків, сантехніки з допусками. І безпосередньо компанії набагато ефективніше, оскільки в нього декілька клієнтів, які вона обслуговує, і він може розраховувати на більший дохід і оновлення своїх персоналу або матеріалів. Тобто ми рекомендуємо саме договори на обслуговування, а не на управління. Скільки часу є у тих житлових будинків, співвласників, власників, щоб об'єднатися в ОСББ? Об'єднуватися в ОСББ можна в будь-який час. Інший. Щоправда, ви маєте розуміти, затягувати з цим чи не затягувати. Якщо вони... Які плюси є, які мінуси? Спочатку, от, той закон, що вступив повноцінно, його з карантином відстрочили за зараз до листопада місяця. Тобто це щодо заключення договорів з поставщиками послуг. Об'єднання в будь-якому випадку слід створювати. Апріорі, і це, в принципі, навіть не обговорюється. Єдине, що треба розуміти, а що далі? От створили об'єднання. Знову ж таки, повертаємося до нашої стратегії. Що робити далі, коли ми створили об'єднання? Той документ, який ми готуємо, буде покроковою інструкцією від проведення зборів до проведення якогось обстеження аудиту, виявлення проблематики і вирішення цієї проблематики. І подальшого розвитку, там, участі в фондах енергоефективності, залучення інноваційних технологій, коли ресурси вже є. А от на початку ми будемо поступово-поступово проводити. Чим пріоритетне об'єднання і чому ми рекомендуємо їх створити? Перше – це самостійне управління будинком. Саме ви вирішуєте, що вам потрібно, скільки це коштує, як це контролювати і використовувати взагалі майно. Наступне об'єднання має статус неприбуткової організації. Тобто внески, які отримують від жителів, вони не оподатковуються. А у будь-якого комерційного підприємства є або єдиний податок, або податок на доходи, ПДФ. Тоді вже в них і, знову ж таки, більше витрат. І статус неприбутковості він не передбачає те, що кошти не можуть отримати прибуток. Можна здавати майно в оренду, можна заключати договори на розміщення реклами, чи тобто якісь послуги. Є такі варіанти монетизації, можливості так, цього так, робити. Так, безпосередньо, так. Для поповнення єдине, бюджету. Що забороняється розподіляти ці кошти між співвласниками і використовувати не на майно об'єднання. Тобто будь-яким законним шляхом отримані доходи потрібно використовувати виключно на будинок. Це щодо неприбутковості. Також можливість самостійно заключати договори на обслуговування, як я казав, що вже проводиться праця і виконуються роботи по факту виконання і оплата, знову ж таки. Я знаю, що ви зараз залучаєте голів ОСББ для того, щоб вони приєднались до створення ось цієї стратегії. Яким чином з вами комунікувати? Я так розумію, знов через сайт простір самоврядування і за всіма контактами? Там є контакти, хто заходить в кабінет, реєструється, вони можуть подати план розвитку. Ми його бачимо і бачать його всі. Воно в рамках діаграми наповнюється. У нас є робочі групи, з якими ми працювали щодо вдосконалення програми співфінансування. У нас є близько 100 об'єднань, які подають плани розвитку самостійно. Вони вже знають, як вони планують свою діяльність. Тож ми потихеньку наповнюємо цю стратегію. І коли можна буде вже збиратися за круглими столами об'єднаннями, ми залюбки чекаємо будь-які пропозиції, відкриті до співпраці і всіх ініціатив, дійсно, які можуть вдосконалити цей процес. Тобто круглі столи теж плануються, але трохи пізніше, але коли трохи послабиться... пізніше, коли це можна бути. І круглі столи, і обговорення. Ми не хочемо, щоб ця стратегія була виключно продуктом роботи міської влади. Ми хочемо, щоб ця стратегія була
ініціаторами цієї стратегії можемо бути ми, але наповнювати її буде все ж таки об'єднання, бо їм по ній працювати. Ми можемо тільки спромувати її. Дякую вам дуже за розповідь. І я думаю, що ми з вами зустрінемося після того, як буде вже готова саме ця стратегія. Ви розкажете, що в ній є. Так. І для чого треба її вивчати. Так? Залюбки. Дякую вам за відповіді. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахмат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, на YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!